Ворона сіра, пташина, яка в різних людей асоціюється з усім сущим злом, починаючи від старих забобонів до байок браконьєрів про шкідливість ворони для інших пташок. Про це і не тільки поговоримо у сьогоднішньому випуску. Всім привіт! Мене звати Ілона, я авторка науково-популярного каналу Пітятко, і сьогодні рада розповідатиму вам про ворону сіру, будучи в гостях у The Sixth Nature у рубриці «Гість Читає. Чорної ворони не побачити на території України, оскільки те, що повністю чорне і схоже на ворону, насправді нею не є. Отакої скажете ви. А це чому? Взагалі ми часто плутаємо поняття у повсякденному житті і часом починаємо називати когось або щось не тим, чим воно є. Ну, вже такі ми люди. Трапляється справжня ворона чорна на заході Європи та у Центральній і Східній Азії, а в Україні цей вид залітний. Ні, не тому, що батьки її не планували. Вона лише кілька разів обліковувалася на заході України. Ворона Сіра одна із багатьох пернатих, що пристосувалася до життя у великих містах. Ще на ворону кажуть гава, але ця назва вважається діалектизмом, як і бузьок. Тому будемо говорити ворона сіра. Широко розповсюджена в Європі, Азії і Єгипті. Ареал її проживання простягається із заходу на схід від Данії, Східної Німеччини, Чехії та Австрії аж до Японії. Сірі ворони водяться також в Ірландії, Шотландії, на Скандинавському півострові, а також на південь від Альп. Типове воронове середовище це головним чином відкрита сільська місцевість у злісся та міські парки, міста і приміські зони. Сіра ворона звичайна на всій території України. Спина та черевний бік забарвлені у сірий колір, голова, крила, хвіст та частина грудини у чорний. Крила сильні, загострені, тілобудова міцна, тонкі довгі ноги оперені до цівки. Рульові пера хвоста досить довгі, потужний та гострий цьоп у основі чорний, а на кінці сірий. Поза гніздовим сезоном сірі ворони живуть у великих зграях, нерідко в компанії з іншими пернатами, найчастіше з граками або галками. Вранці вся зграєва літає на пошуки їжі, а ночує завжди в одному і тому ж місці. Ворони, які живуть у сільській місцевості, живляться слимаками, дощовими червами, різноманітними комахами та їх личинками. У місцях, де є водойми, птахи ловлять дрібну рибу, пуголовків та різних амфібій, а іноді поїдають і дрібних савців. Повільно розходжуючи по землі або усівшись на якому небудь високому пункті спостереження, ворони видивляються поживу, яку вбивають ударом дзьоба і заковтують. Я не певна, чи моя психіка пережила б таке, якби я це побачила. На весні та влітку до раціону ворони входить і рослинна їжа ягоди, насіння, ніжні молоді бруньки та паростки. Ці птахи не гидують падлом, розорюють чужі гнізда і часто годуються на міських звалищах. А от про шкідливість ворони доведеться розібратися детальніше. Насамперед, поняття шкідник існує лише у людських розуміннях процесів довкола. Для природи всі, хто був у ній до втручання людини, є важливим і потрібним. І ворона, сіра, як і інші воронові виконують свої ролі розорювача пташини гнізд, як вовки у узграй є санітарами лісу. А браконьєри це все очорнюють тільки для того, щоб мати можливість безкарно вбивати. Під вечір дружня вороняча зграя відлітає на ночівлю до високих дерев на узліссях, до гаю серед поля або міського парку. Між собою птахи спілкуються характерним хриплим карканням. Ворони також співають, видають неголосні звуки, схожі на цвірінчання. Деякі птахи вміло копіюють голоси інших пернатих або повторюють звуки, що десь почули. У гніздовий сезон зграє ворон розсіюються, птахи знаходять собі пару та займають домашні ділянки. Вороняче гніздо є чешовидною побудовою із сухих гілок та стебел очерету, яка поміщена в кроні високого дерева. На початку квітня, після обов'язкового ритуалу залицяння та парування, кладку насиджує тільки самка. Пташенята весь перший місяць сидять у гнізді і живляться тим, що принесуть батьки. Покинувши рідний дім, молодь ще деякий час тримається біля батьків, вимагаючи їжі, ну, як у людей. Як правило, молоді птахи починають розмножуватись тільки у віці 4 років, хоча статево зрілими стають уже в 2. Це явище найбільш типове для тих місцевостей, де дуже висока щільність воронячих популяцій. Гніздяться ворони окремими парами, а в осінньо-зимовий період тримаються з граями. Коли пташенята залишають гніздо, дорослі особи можуть бути агресивні і до людей, але тільки захищаючи потомство. До речі, ворони через високий рівень синатропізації часто можуть взаємодіяти із людиною. Наприклад, якщо у вас летить від ворони горіх, це не означає, що вона у вас ним цілила, щоб вдарити. Так вони лише просять допомоги, щоб ви його розламали. Так само на пішохідних переходах вони кидають горіхи під автомобіль, а потім, коли, наприклад, загорає зелене світло для пішоходів, прилітають і збирають ядра горіхів. І щодо забобонів, як ви вже могли здогадатися, то все це вигадки людей нічим не підкріплені. Детальніше про них є у відео, яке вистрибне у підказці ось тут або там. Дякуємо, що дивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, обов'язково підписуйтеся на канал та підтримуйте The Six Nature на Patreon. Це важливо для їх подальшого розвитку. А також чекаю вас у себе на каналі, де я розповідаю про все на світі, пов'язане з психологією, сприйманням, когнітивними викривленнями і останнім часом ще й сексуальністю. Словом, не знудитися. До зустрічі і бережіть птахів!